Я не кохаю тебе. І не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. І в мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю. Отказую ні. Тільки ж як сяду край тебе, сердечком птиця зав'ється. Дивлюся на тебе і не можу одвести очі. І хоч з тобою розстанусь, то в думці мій застається, наче жива твоя постать. І кожне слово з речей. На думці з тобою великі розмови проводжу. І сидять мов мрії мені твої очі, ті зорі сумні. О, я не знаю, мій друже, сама я не зважуся. Коли б ти спитав, чи кохаєш, я б тобі мовила ні.